До Міжнародного дня сміху ми поспілкувалися з тим, з кого сміються українці. Віктор Перунський – стендап-комік, сценарист, актор та волонтер. Кажу, а ви що там? Він каже, нічого, на городі. Я кажу, так тривога ж. Він каже, ну так, на город не прилетить. Каже, в хату може прилетить, а на город не прилетить. Ні. Кажу, поняв, а бабуся де? Він каже, в хаті. Розкажи, як це бути стендапером? Цікаво. Цікаво, відповідально, в наш час непросто в якихось моментах, але мені подобається. Ти мусиш робити щось таке, до чого в аудиторії буде певний відклик. В твоїх історіях, в твоїх думках, в твоїх жартах кожен повинен знаходити щось твоє. Помітив, що просило декілька цікавих фішечок. Перше, що я помітив, що люди в селі дуже економні. Шарити оцей прикол, коли гріється тазик води, і спочатку там ноги миє дитина, потім тато, потім дід, бере собі ту воду на чай. Ну, бо вона ще тепла. А якщо дідові чай не зайшов, то ще свиня має чим вечеряти. Тебе дуже багато жартів про твою родину, про бабусі, дідуся, маму. Вони не ображаються? Це доволі цікаве питання. Дід, бабуся, тато – ні. Поговоримо про маму. В неї взагалі, відколи я почав знімати свої монологи на YouTube, в неї змінилась модель спілкування зі мною. Вона тепер, коли щось хоче обговорити, вона каже, Віть, можна я тебе щось спитаю, але давай так, щоб потім з мене люди не сміялись. До неї часом приходять подруги на роботі і кажуть, ой, там, ваш син розказує, ви так смішно живете, а моя мама приходить додому і така, мені не смішно. І в крайньому, наприклад, монолозі я записав біт про те, що вона дуже тривожна. Він вийшов на YouTube 4 хвилини, мама пише в інстаграмі, з сусідньої кімнати, вона не прийшла до мене. Вона пише в інстаграмі, дуже дякую, тепер всі знають. Люди в селі спілкуються фактами. От приходить дід до хати, і баба така, ти де був? Дід каже, на дворі. Баба така, а. І це весь діалог. Або приходить дід до хати, і баба така, що там? Дід каже, стемніло. Баба така, ого, стемніло, вже стемніло. Нащо тобі вікна в хаті? А моє саме любимо, то коли приходить дід з надвору, мокрий. Баба така, ти що мокрий? Дід каже, ну бо там дощ. Баба така, ого, дощ? Давно не було. Я собі думаю, як мою бабу легко здивувати. Я хочу, щоб мої теми були якісь такі цікаві, близькі людям. В них була моя така своєрідна думка присутня. І на цьому все. До всього потрібно підходити з розумом. З розумом і з прикольчиками, отак. Чи бували в тебе ситуації, коли, наприклад, аудиторія якось негативно реагувала на твої жарти? Чесно кажучи, я такого не пам'ятаю. Зі мною важко конфліктувати, бо я дуже балакучий. І коли десь в залі є хеклер, який чи викрикує, чи заважає, я не цураюся з ним побалакати. І мені достатньо 5-10 хвилин, або людина або далі слухала, або вже виходила з залу, бо їй щось не так. Ну, тому, типу, не пригадаю такого чогось. На День Дрона не впустять. Але зараз через, ну, багато людей не збирають. Він то був в онлайні, то там... В онлайні? День Дрона в онлайні. В онлайні День Дрона. С**ка, це дуже смішно. Ти їздиш по багатьом містам України. Чи перед тим, як поїхати в якесь місто, ти ознайомлюєшся з історією, наприклад? Я дуже люблю прямо на виступі, ти вчора бачила, розпитувати в людей про їхнє місто, що є цікавого, щоб вони самі мені розповідали, тому що, знаєш, це такий момент, коли от ти даєш людині можливість, по-перше, з тобою поспілкуватися, а по-друге, розказати, що їй цікавить. Сам же ж я в готельному номері просто відкрив Вікіпедію, увів Коростень, прочитав цікаві факти. Я знаю з історії, що в Коростені недолюблюють дівчат з іменем Ольга. Жартую. І що раніше це був і Коростень. Ми також аплодували. Маріуполь. Маріуполь в нас, ваші оплески. Чому я запитую? Знаєте, мені 26 років, але кожен раз, коли я приїжджаю до діда в село, коли я бачу ту стару хату, напіврозвалену конюшню, коли я чую цей такий запах весняних дерев і трошки гімна, ну бо це село, я постійно щасливий, хоча я вже і такий дорослий. І я дуже хочу, щоб закінчилася та триклята війна і ви вернулися на місця вашого дитинства, на місця вашого життя. Багато людей вважають, що жарти зараз не на часі, бо війна. Що думаєш з цього приводу? Готовість сперечатися кардинально. Я взагалі вважаю так, на часі все, що допомагає якимось чином війську.
Давайте будемо об'єктивні. Якщо ми маємо стендап-подію, чи просто гумористичний концерт, чи це якась ліга сміху, чи це якісь хлопці зібралися і роблять своє шоу, і основною їхньою ціллю є збір коштів на допомогу якійсь бригаді, конкретному воїну, війську чи фонду, то як ми можемо говорити, що це не на часі? Скажіть мені, будь ласка. Це перше. Друге. На перших декілька місяців війни, згадаємо лютий, березень і квітень, це був місяць, коли було безліч тривожних і не зовсім позитивних новин, але паралельно з ними вже були якісь прикольчики. Вже були меми про москалів, унітази і так далі. І це створено було самими людьми, тому що люди, аби не чокнутись, аби не здуріти, аби не жити в страху, створювали для себе щось комедійне, аби голова переключалася і ми з чогось раділи. І третє, саме головне. Зазвичай говорять не на часі люди, які і нічого не роблять на тому часі. Гумор не на часі через те, що вони самі не сміються. В них нема такого в побуті, щоб вони щось лахнули, назвемо це так. Люди говорять, що донати вже не настільки ефективні, так а говорять, це люди, які не дуже донатять, розумієте? Навіть президент нашої країни жартує, високопосадовці жартує. Чомусь Буданов хитро сміється. Сміх теж не на часі. Людоньки, давайте трошечки заспокоїтись, не розганяти зраду, а чітко розуміти, що потрібно, що допомагає і що на часі. Добре? Все, я на них насварився. Володька, ти даєш 2000? Володька дає 2000 гривень. Хто дає більше? Володька дає 2000 раз. Володька дає 2000 за той брелок. 200. Люда дає 200. Володька, ти що кажеш? Так, ти волонтер, під час своїх виступів проводиш аукціони, збираєш кошти на ЗСУ. Як ще допомагаєш? Можливо, виступаєш перед військовими? Я стараюся бути корисним кругом, де можу. Я не цураюся, кожна людина, яка пише до мене за збір, практично кожна, якщо це перевірені якісь джерела. Коли зв'язуються зі мною за виступи на благодійних якихось умовах, я теж не відмовляю. Також навіть беручи участь там в лізі сміху і так далі. Сезони, це є волонтерські сезони, коли команди переможці передають допомогу. І в крайній грі ми, наприклад, це спойлер, в крайній грі ми, наприклад, перемогли і ми будемо вести хлопцям автівку, що теж я вважаю доволі потужно. Хіба не на часі автівка б хлопцям? Йо-майо. А тепер ще я в кадрі, да? Ще хотілося б почути від тебе поради. Можливо, хтось також хоче стати стендап-коміком. Що для цього потрібно? Не боятися. Страх заважає нам жити. Страх заважає робити важливі речі. Потрібно перше – писати гумор, працювати над ним, допрацьовувати, творити. Все, що ти вважаєш смішне, складати на папір, доходити на якісь стендап-перевірки, на якісь інші концерти, аби ти перевіряв на людях, чи твій гумор смішний, чи він працює. Якщо він десь не працює, значить треба допрацьовувати або творити нове. Якщо працює, значить нащупувати подібні речі і рухатись далі в тому самому векторі. Все просто насправді. Просто треба працювати. Я тобі щиро дякую. Бажаю тобі натхнення, крутих жартів і успіхів. Все, подякував. Дивіться, слухайте, молодці, користуйтесь. Ще колись вас буду. Я вважаю, що наш з вами святий обов'язок, якщо ми зараз тут, допомагати тим людям, які нас боронять. Саме тому я їжджу і саме тому я збираю гроші.